годинниках продовжимо говорити про найголовніші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. На Донеччині під артилерійським вогнем противника загинув наш військовий. Це сталося під час ворожої атаки на укріплення поблизу Гранітного. У штабі напередодні зафіксували 15 обстрілів. Напрямку Луганського, Новотошківського, Лабадинського та Новолуганського і Широкиного ворог цілив із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На ворожі провокації українські армійці дали гідну відсіч, і вже сьогодні була ворожа атака. Поблизу Луганського противник відкрив вогонь із гранатометів і великокаліберних кулеметів. І вже вкотре незаконні збройні формування обстріляли мирних людей. Як повідомило оперативно-тактичне угруповання «Північ», напередодні під ворожий вогонь потрапили два села Луганської області. Зі 120-х мінометів ворог обстріляв жителів Трьохізбинки, минулося без жертв, проте пошкоджені 5 приватних будинків. Під ворожі обстріли потрапили і околиці села Кряківка. По цивільних противник випустив 28 пострілів забороненим калібром 120 мм. Жертв немає. Від початку пандемії СБУ запобігла розкраданню 1 мільярда гривень із антиковідного фонду. За інформацією відомства, нагріти руки зловмисники намагалися на будівництві в лікарнях нових відділень для прийому хворих на COVID-19 та закупівлі медичного обладнання. Під час спецоперації правоохоронці вилучили 200 тонн підроблених антисептиків, заблокували 3 тисячі ресурсів, які поширювали фейки про коронавірус, а також постійно викривають схеми підробки ПЛР-тестів і свідоцтв про вакцинацію. На Херсонщині вже готують додаткові ліжка для хворих на ковід. Зокрема, в Каховці розгортають мобільний шпиталь на 120 місць. Він буде розташований на території центральної міської лікарні і матиме 35 спеціально обладнаних наметів та модулів. Більшість із них – це палати для пацієнтів та блок інтенсивної терапії. Ситуація з ковід на Херсонщині викликала багато питань і треба була допомога саме з держави. Саме тому було прийнято рішення Кабінетом міністрів разом з Офісом президента, разом з Міністерством охорони здоров'я щодо того, що саме сюди поїде мобільний госпіталь ДСНС. Розробника фейкового додатку «Дія» затримала кіберполіція. Чоловік створив аналог державного застосунку, щоб українці підробляли сертифікати про вакцинацію. Що загрожує зловмисникові та чому за грати можуть потрапити і ті, хто купував фейкову «Дію»? Василь Бугайчик розкаже. Хакер-самоучка наполохав усе Міністерство цифрової трансформації. 21-річний юнак узяв і створив липовий додаток «Дія». Ізначально все для шутки було. Та жарт від оригіналу не відрізнити. ID-картка, закордонний паспорт, посвідчення водія і ковід-сертифікати. Оце оригінальний застосунок «Дія», а це його підробка. Її відкрити можна тільки на смартфонах з платформою Android. Дизайн від офіційного практично нічим не відрізняється. Щоправда, у фейку пропонують змінити персональні дані. Тож вписуй своє прізвище і хоч по алкоголі цигарки в магазин, якщо немає 18. А ще й ковід-сертифікат на додачу в один клік. Внутрі самого приложення вже встановлено, які функції. Можна додати будь-яке фото і вписувати будь-яку фамілію і дату народження. Застосунок хакер продав в інтернеті за 100 гривень. Правоохоронці нині блокують усі канали розповсюдження фейкової програми і встановлюють покупців. У квартирі юнака провели обшуки і вилучили речові докази. У оселі фігуранта правоохоронці провели обшуки. Вилучено комп'ютерну техніку, банківські картки та мобільні телефони. За створення підробки хакеру загрожує до 6 років ув'язнення. Утім, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров пропонує для умільця інше покарання. Пропоную хлопця направити на виправні роботи в ІТ без персональних даних та інших сенсативних речей. Вчора читав, що двом хлопцям, які крали магнітоли, одеський суддя призначив читати книги Марка Твена та Джека Лондона. А ще раніше Федоров сам жартома пропонував для ІТ-шахраїв створити паспорт засудженого. Зламати офіційну дію не спромігся ще ніхто. Міністерство навіть мільйон пропонувало хакерам за злом безпеки. Але цього так поки що ніхто й не зробив. Дія лише відображає дані, які є в реєстрі електронне здоров'я. Тобто якісь дані покласти в дію чи завантажити неможливо. Єдиний спосіб, щоб ковідний сертифікат несправжній з'явився в реєстрі і відповідно відобразився в дії, його має внести туди лікар і підписати своїм електронним ключем. У поліції відкрили майже 800 кримінальних проваджень за підробку ковід-сертифікатів. Правоохоронці нагадують, відповідальність несуть і ті, хто підроблюють, і ті, хто купують. Для перших – штраф 17 тисяч гривень або до 5 років в'язниці, для других – 850 гривень і до 2 років за ґратами.
Василь Богайчик, Віталій Коваленко, телеканал «Інтер». Вагітна в 11. На Закарпатті готується до пологів неповнолітня дівчинка. Завагітніла вона начебто від 14-річного хлопця з Київщини. Що кажуть про перебіг вагітності медики і проти кого поліція порушила кримінальну справу, розкаже Мар'яна Мартин. 11-річна Б'янка нещодавно повернулася із столиці в рідне Закарпаття, ромське поселення в селі Гадь. Її велика родина, батьки, бабуся, брат, сестра та племінник – усі живуть у цьому невеликому будиночку. Та вже через місяць у родині буде поповнення. Б'янка стане наймолодшою мамою в Україні. Хлопчик. Як ти називаєш? Не знаю, поки ще не придумала таке гарне ім'я, яке є у сім'ї. Про те, що Б'янка вагітна, її батьки дізналися, коли донька була вже на 5-му місяці. Її мама Рита розповідає, спочатку була шокована, згодом змирилася. Вона почала багато їсти, я спершу подумала, ну буває, додала у вазі. А потім бачу, що живіт круглий, вагітна. Я беру на себе відповідальність за виховання майбутнього онука. Наскільки ми знаємо, батько дитини з Київської області. Останні кілька років родина жила у Києві, батьки працювали на сміттєзвалищі. Саме в столиці Б'янка випадково й познайомилася з 14-річним хлопцем. Я його побачила. І ми почали по-дружески общатися, а потім він почав до мене приходити, общатися, і так вийшло. Ну, любила. Коли ми йдемо на мусорку, такі молоді дівчата, подивимося на якогось хлопця, понравилося, і вже одразу йдемо. І потім мама тільки бачить, що в нас росте живот. Не тільки одна я така. Нині Б'янка мала б ходити до школи у 6-й клас. А ось це школа, в якій навчалася Б'янка. Однак дівчинки тут не пам'ятають. Бо після закінчення 1-го класу, 5 років тому, вона більше сюди не приходила. І таких випадків, коли діти ромської національності не відвідують навчання та передчасно починають доросле життя, чимало. Доволі часто такі діти й рано народжують. Медики Ужгорода мають уже неабиякий досвід ранніх пологів. У нас до 14 років, ну, в рік приблизно стабільно народжують. 35, 42, 52. Цим випадком цікавилися правоохоронці. Порушили кримінальне провадження за статтею зґвалтування малолітньої дитини. Ми будемо встановлювати, коли саме це сталося, ну і, звичайно, хто причетний до цієї події, тобто хто є батьком. Підготуватися до материнства в дівчинки залишилося обмаль часу. Народжувати їй уже кінці листопада. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Польська поліція затримала двох шахраїв із України. Молоді хлопці 24 та 25 років організували схему з видурювання грошей. Вони розсилали своїм жертвам підробні рахунки за комуналку. Аби не викликати підозри, вимагали невеличкі суми, а разом із ними отримували логіни та паролі, а відтак і доступ до банківських рахунків. На гачок потрапили майже 400 тисяч жителів Польщі. Збитки складають десятки тисяч злотих. Правоохоронці з'ясовують, чи мали зловмисники спільників. На південь Італії обрушився шторм. Негода забрала життя двох людей – водіїв, чиї авто змила вода. Ще одна пасажирка зникла безвісти. Найбільше постраждав острів Сицилія. Через зливи місто Катанія перетворилося на суцільне море. Там затоплені вулиці та площі. Знеструмлений центральний район міста. Влада Катанії закликала людей не залишати свої будинки. Незвичний відеоролик підготували в ООН до конференції у Глазго, що присвячена змінам клімату. На трибуну Генасамблеї заходить динозавр. У своїй промові доісторична істота закликає країни перебудувати економіку, аби протидіяти кліматичним змінам та руйнуванню планети. Відео створили у рамках кампанії «Не обирайте вимирання». 26-та кліматична конференція відбудеться у Глазго з 31 жовтня по 12 листопада. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Повертайтеся.